Обережно, будматеріали на українському ринку – неякісний товар. Від підробок і ремонт постраждає і здоров'я. Сурогатні фарби, лаки, клей виділяють шкідливі речовини. Таким чином, разом із новими шпалерами чи підлогою можна нажити алергію, дерматит, розлади, печінки. Майже 70% будматеріалів на вітчизняному ринку не відповідають вимогам. Фахівці радять не забувати спитати про сертифікат якості та занадто не економити. Потім дорожче обійдеться. Комки в самой шпаклевке попадаются, и при работе она не пластичная, то есть нельзя получить при роботі з нею ровну, красиву поверхню. Будівельник за освітою Петро Брюховецький хапається за голову. Браковані матеріали заполонили ринок. Безсоромно підробляють будь-які відомі торгові марки, як вітчизняні, так і закордонні. Зіткнувся з цією проблемою під час ремонту власного помешкання. Підвели гіпсокартон, цемент і шпаклівка. Найгірше бідкається чоловік, що брак вилазить боком із часом і доводиться все переробляти. По прошествии буквально там двух месяцев, трех месяцев вы можете получить очень неприятные вещи. То есть отпадание вот этих всех шпаклевок, отклеивание обоев, розтрескування гіпсокартона, відслаювання плітки. У санепідемстанції кажуть, неякісні будматеріали півбіди. Разом із ними людина може купити собі і купу хвороб, як-от алергія, дерматит, бронхіальна астма і розлади печінки. Неякісні вироби можуть виділяти до 1,5 сотні шкідливих і небезпечних речовин. Найбільш часто зустрічаємо – це формальдегід, другий клас опасності, канцероген, остро направлене дія. Це вещество викликає роздраження слизистих, кожи, глаз. Чаще всього встречается вот в пенах, вот этих запенювачах. Очень много растворителей в импортных красках. На гачок недобросовісних виробників потрапив і черкащанин Станіслав. Коли дружина народила доньку, хотів причепурити для дитини кімнату. Поклеївши шпалери, ледь не опинився у лікарні. Неймовірна вонь, почала першити в горлі, голова кружиться. Ну, прийшли жіною к виводу, що це, скоріше всього, що вот этот вот клей дешевий. Прийшлось по итогу зривати обої. Аби не вскочити в халепу і не нашкодити здоров'ю, лікарі радять уважно читати етикетки на будматеріалах, не використовувати всередині приміщення вироби, призначені для зовнішнього застосування, і дивитися, для дому вони чи для офісу. Випробувальна машина, яка може випробувати на міцність будь-який матеріал, значить, тут до 200 тонн. У цій лабораторії випробовують майже 70 видів будматеріалів і конструкцій. Найчастіше цеглу, пластикові вікна, двері, бетонні розчини, керамічну плитку. Розповідають, кожен другий зразок, який споживачі приносять на експертизу, неякісний. Усі придбані в торговій мережі. Якщо відбирається продукція в торговельній мережі, там практично 60-50% перевіреної продукції не відповідає вимогам стандартів. Усі зразки піддаються кільком видам тестів. Так вікно вмонтовують у спеціальну стіну. З одного боку – імітація вулиці, з другого – кімнати. Його перевіряють на звукоізоляцію, опір вітру, морозостійкість, міцність кутових з'єднань. Лабораторія платна, тож радять звертатися, якщо затіяли велике будівництво, і не купувати великої партії цегли, допоки не дослідили зразок. Обов'язково вимагати сертифікат на будматеріали та висновки санекспертизи. Вид чаще говорит и о качестве, то есть, и опять же, помните сказку про папа и его работника, не гонись за дешевизной, поэтому, и порой и цена говорит о качестве товара. Ирина Цимбал, Сергей Днестрян, Факты ICTV.